В міністерстві охорони здоров'я опублікували перелік протипоказань до вакцинації проти коронавірусу. Там зазначили, що заборона на щеплення може бути тимчасовою, зокрема, наявність гострих хвороб, лікувальна терапія, введення вакцин від інших хвороб або ж захворювання на ковід. А також у МОЗ прописали постійні протипоказання, вирішувати це має сімейний лікар, який після огляду надасть відповідну довідку. Єдиним абсолютним постійним протипоказанням до щеплення конкретною вакциною є анафілактична реакція на першу дозу цієї вакцини. Пацієнтові буде рекомендовано щепитися від COVID-19 іншою вакциною за умови її наявності. Якщо у пацієнта є алергія на один із компонентів вакцини, йому також слід щепитися іншою вакциною. Крім того, за даними мозу, є також вакцинація проти ковід з пересторогою. Зокрема, перед щепленням слід порадитися із сімейним лікарем, людям, які мають онкологію, аутоімунні захворювання та лікуються відповідними препаратами, а також люди з імунодефіцитом. Додам, що з 1 листопада Київ посилює карантин, у ТРЦ, заклади харчування та інший громадський транспорт можна буде потрапити лише за наявності ковід-сертифікату або негативного тесту на коронавірус.